Два дні поспіль з 30 квітня по 1 травня в Авдіївці проходить фестиваль мистецтв «Авдіївка-ФМ». Сьогодні до міста завітали письменники з різних міст України, музиканти та майстри. На фестивалі побувала Анастасія Славкова. В Авдіївському народному музеї з 12-ї працює літературний майданчик. Сюди приїхали українські письменники. Сергій Жадан читає свій вірш. Сни приходили до неї з потойбіч. І тому, що він міг торкатися її лише вночі, він любив ніч. Найбільше любив ніч. Я перший раз на фестивалі в Авдіївці хочу подивитись і розібратися для себе, що це за фестиваль. Мені дуже цікаво, тому що в мене є певна тяга до Донбасу, до Сходу. Я пишу прозу, причому починаючи від книжок для маленьких дітей, закінчуючи серйозною літературою для досить дорослих. У мене є дуже багато книжок для підліткового віку. І, певно, читати я нічого не буду, просто покажу, розкажу про свої роботи, і люди для себе самі приймуть рішення, читати їх варто чи не варто. Подарунок місцевим жителям письменники привезли свої книги. Сергій Жадан каже, в нього в Авдіївці багато друзів. На цей фестиваль приїжджає другий рік поспіль. Привезли велику компанію письменників. Письменники різні, і дитячі, і дорослі. Письменники з Харкова, з Києва, з інших міст. Приїхала компанія така дещо строката, хтось тут уже був. От частина людей вже не вперше в Авдіївці. Хтось приїхав вперше. Для нас це така звична поїздка. Ми багато їздимо Донеччиною, Луганщиною. Авдіївка в цьому списку для нас завжди так трішки особлива, тому що справді тут є друзі. Завжди сюди повертаємося з великою радістю. Денис на фестиваль приїхав з Краматорська. Каже, цікаво поспілкуватися з сучасними письменниками та поетами. Усі книжки, які ви там от бачите, Сергія Гридіна, от крім «Сапера» та «Відчайдушні», яку зараз тримають у руках. От я їх прочитав. Привезла з форуму видавців книжку «Не такий». Я мама сказала, це підліткова література, але я такий зацікавився. Було дуже багато спроб привити мені любов до літератури, де виходило жодного разу. Ну а тут мама привезла книгу, я сів, почав читати. Мені сподобалось. А потім кажу мамі, мам, привези мені ще. Тоді у мене тепер усі книжки Сергія Гридіна вдома. Фестиваль мистецтва другий рік поспіль організовує ініціативна група Авдіївки. Підготовка до фестивалю тривала 2 місяці. Нам це не дуже подобалося, що нас асоціюють тільки з війною. І по-друге, в нас дійсно, якщо раніше Донецьк був культурним центром, куди і дозвілля, і культури, то зараз в нас такий культурний вакуум. Ми зараз на окраїні залишилися, і тому минулого року ми провели перший фестиваль, і нашу ініціативу підтримали. І отримали невеличкий грант, потім зрозуміли, що ця сума недостатньо. Нас підтримала місцева адміністрація цивільна, потім навіть обласне управління культури, і потім ще так склалося, що навіть Міністерство культури. На площі біля Палацу культури з 14-ї працюють намети з майстер-класами, шкільний ярмарок та денна сцена. Діти грають настільні ігри. Це як пісні-кінолики, тільки фішки такі. На загальному полотні присутні малюють те, що відбувається на площі. Я так зрозуміла, це все, що відбувається тут. Я взагалі випадково попала, я просто підійшла подивитися. Мені дали ось сорочку, дали фарби, пензлики і сказали малювати. Щось намагаюся. На фестиваль приїхали жителі сусідніх міст та селищ. Все отлично, мені все подобається, люди привітливі, відкриті, все шикарно, просто персик, конфетка. В місті дуже багато проводиться безпосередньо для дітей, для молоді, тому що ці, так скажімо, праздники, вони повинні з'єднувати молодь, дітей, населення. Я не думаю, що більш там щось ще потрібно. Захід відбуватиметься 2 дні. Завтра тут пройде фестиваль сучасної п'єси «Передмова». Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на ЮА Донбас.